Пізнати усі аспекти медицини. У Національному медичному університеті відбувся День відкритих дверей. Це вже традиційна інформаційно-роз'яснювальна акція. Нинішні випускники мали змогу ознайомитися із університетськими факультетами та освітніми програмами, за якими здійснюється підготовка студентів. З огляду на воєнний стан, ректорат вишу намагається такі зустрічі із майбутніми абітурієнтами зробити максимально пізнавальними. Ми чекаємо, віримо в те, що ми зможемо набрати в цей важкий час для України, набрати абітурієнтів, які стануть майбутньою нашої медицини. Не просто зараз працювати з студентами, з абітурієнтами, тому що багато людей виїхало, багато людей боїться поступати в медичні університети, тому що є певні виклики, так? Але ми віримо і сподіваємося в те, що ми є цікавим університетом для нашого міста, області і для держави в цілому. Ми намагаємося і прагнемо бути сучасним європейським університетом. Для абітурієнта не цікаво просто прийти, послухати лекцію. Ми знаємо, сучасну молодь 15-20 хвилин, і їхня увага втрачається. Звичайно, буде і це, тому що вони мають знати правила прийому, але медицина має бути креативною наукою, і сюди мають йти люди, які є мотивовані. Тому ми хочемо змотивувати тих людей, які ще вагаються, бути медиком чи не бути. А можливо, дійсно, це не їхнє. І навпаки, є люди, які, побачивши, наскільки зараз швидкими темпами розвивається сучасна медицина, я думаю, що це для них стане цікавим. Програма Дня відкритих дверей, як правило, досить насичена. Це знайомство зблизька, лекційна частина, тренінги, огляд науково-практичних досягнень факультету тощо. Майбутні абітурієнти мали змогу спробувати себе у базових маніпуляціях лікаря, стоматолога, фармацевта та медсестри. Для тих, хто цікавиться невідкладною меддопомогою, проводили майстер-клас. Тренінг в себе включає два елементи: це проведення серцево-легеневої реанімації та зупинка кровотеч шляхом накладання турнікету. Це була наша така задумка до Дня відкритих дверей, додатково зацікавити студентів та мінімально показати, чим ми взагалі займаємося. Це дуже-дуже маленька частинка нашої роботи. І, відповідно, другий момент – це те, що повинні знати всі. Не тільки медики, не тільки, не знаю, люди з вищою освітою чи без вищої освіти. Тобто абсолютно всі, особливо в рамках того, що у нас відбувається повномасштабної війни, час складний. І це є ті найпростіші елементи, які допомагають врятувати життя. Друга частина інформаційна, вона проводиться кожен рік. І вона проводиться в таких по традиційних особливостях. Якраз основна увага звертається на ті питання, які найбільше цікавлять вступників. І перш за все, якщо говорити в цілому про вступну кампанію 2024 року, вона вже декілька років є загальною для цілої України. Ми не будемо звертати увагу на ті питання, які висвітлюються по всіх навчальних закладах по всій Україні, а будемо особливу увагу звертати на особливості вступу до нашого університету. Студент медичного коледжу Андрій теж серед абітурієнтів. Має намір продовжити навчання у профільному університеті, аби поглибити набуті знання. Є така цікава історія. Я від дитинства, коли був маленьким, займався чимось, і мама питається, що я роблю. Я кажу, в мене зубна робота. І це якось так пов'язало мене. Я вибрав саме цей. Попри підготовку фахівців, медуніверситет нині здійснює активну волонтерську діяльність. Кафедра військової медицини проводить очні та онлайн-навчання для медиків та медиків-студентів щодо удосконалення професійних знань в умовах воєнно-польової допомоги. Уляна Никулюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.